У Домі печалі в Тернополі прощаються з загиблим бійцем Євгеном Щенніковим. Він загинув під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Про це розповів побратим бійця Петро. Ми були в одному відділенні, дійшов майже 5 місяців. Загинув він під час обстрілу танка. Танк працював по позиції і реально неможливо було зреагувати, тому що майже пряме попадання. З Дому печалі у супроводі оркестру труну з тілом Євгена Щенікова везуть на Миколинецьке кладовище. Пам'ятний лист вдячності від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного зачитує начальник Тернопільського міського центру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк. Від імені головнокомандувача Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, генерал Валерій Залужний. Прощатися з Євгеном Щенніковим прийшли його двоюрідні брати. Один із них – Юрій Москаль. Він розповів, у мирний час Євген працював маркетологом. Коли почалася війна, він одним з перших вирішив вступити в боротьбу з ворогом. Хоча у нього не було ні військової підготовки, ні тим більше бойового досвіду, але він вирішив захищати батьківщину. Зі Львова на похорон приїхала подруга бійця Тетяна Пилипець. Жінка розповідає, товаришувала з Євгеном більше 15 років. Це був мій найголовніший інтелектуальний приятель, з яким можна було безконечно дискутувати і рости. Він неймовірно багато читав, напевно, найбільше з усіх моїх друзів, який був таким книголюбом. І найголовніше, він від мене на рік молодший, але він завжди був моїм вчителем. Ну і залишається, бо я думаю, що багато ще розмов будуть згадуватися, і його бібліотека залишилася, в якій я ще знайду багато що читати і розуміти, що я ще не договорила з Євгеном. У Євгена Щенікова залишилася дружина і двоє дітей. Також сьогодні в селі Гори Стрийовецькі з Бараської громади попрощалися з 34-річним бійцем Олексієм Карповим. Він загинув 25 липня під час виконання бойового завдання на Херсонщині. У нього залишилися мама і відчим, розповів голова громади Роман Полікровський. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.